Зараз з нами на прямому зв'язку Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції з питань європейської інтеграції. Пані Валерія, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, нова серія ракетних ударів по Україні і знову руйнування критичної інфраструктури. Про покарання Росії за всі воєнні злочини вже говорять всі наші партнери. Але Росія не реагує, поки ініціативи не виходять за межі дискусій. Що потрібно для переходу в площину дій? І як швидко можна розпочати процес притягнення РФ до відповідальності? Насправді, знаєте, ми процес притягнення РФ до відповідальності почали ще у 2014 році, починаючи від наших позовів до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації. Далі так само хочу нагадати, що буквально після 24 лютого МЗС так само звернувся до суду справедливості з приводу геноциду. В тому числі після 2014 року ми так само давали дві заяви до Міжнародного кримінального суду з проханнями все ж таки розслідувати якраз злочинну діяльність Російської Федерації. І після 24 лютого так само Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду дуже активно співпрацює з Офісом Генерального прокурора України для того, щоб, власне, розслідувати гіпотетичні, я хочу наголосити, воєнні злочини. Тобто, ми говоримо про те, що на сьогоднішній момент в нас є дуже велика потреба в справедливості в нашого населення, в наших людей. Це абсолютно зрозуміло. Люди хочуть, щоб були покарані не тільки ті солдати, військові, які вчиняють злочини в нас на території України, але й військове політичне керівництво. І тут я от хочу якраз трошечки внести зрозумілість. Коли ми говоримо про так звані воєнні злочини, ми насправді маємо трошечки ширше коло правопорушень насправді. Є воєнні злочини, а є так само геноцид і злочини проти людяності. І це якраз ті речі, які є об'єктом дослідження Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, і вивчається, чи є в нас, що вони вчиняються в нашій країні, і що вони гіпотетично можуть бути в подальшому передані якраз на розгляд МКС. Але треба зрозуміти, що президент країни, яка, власне, і здійснює агресію, і здійснює тероризм на сьогоднішній момент на території України, фактично має імунітет. І, власне, тому ми ще біля півроку, як тому назад, розпочали розмови про те, що необхідно створити трибунал, спеціальний судовий такий інструмент, інституцію, яка змогла б притягнути до відповідальності за злочин агресії. Бо агресія – це джерело того, з чого вже в подальшому вчиняли злочини російські військові, фактично. Так? А злочин агресії – якраз верхівку і керівництво Російської Федерації. В вашому попередньому сюжеті якраз колега ваша розповідала, зокрема, про те, що дійсно на сьогодні і наші колеги з Євросоюзу доволі позитивно, насправді, дієво настроєні на цю нашу пропозицію. Тобто, що показує? Це ж не те, що от вчора хтось придумав, і, відповідно, наші колеги підтримують ці ідеї. Ні, це йшла планомірна, цілеспрямована робота на протязі багатьох місяців. І, в принципі, ми надіємось, що уже в найближчий час, звісно, ми говоримо про перспективу мінімум кількох місяців, можливо, більше, все ж таки, вже піде розмова про, скажімо так, певні юридичні дії для створення цього трибуналу. Угу. Наскільки я розумію, в принципі, такі процеси міжнародні, юридичні, оці вся ця, вибачте за слово, перистальтика, вона займає доволі багато часу, то, в принципі, до суду скільки в нас? До того моменту, в який щось подібне до такого трибуналу може з'явитися? Руки. Дивіться, от я можу приклад навести, так. Можу приклад навести з тим розслідуванням, яке проводив Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду після 2014 року. Якщо мені не зраджує пам'ять, завершили розслідування, тобто перевірку матеріалів, чи дійсно ці події, взагалі, які відбувалися в Україні після 2014 року, є предметом розгляду МКСу.
Здається, в кінці минулого року. Ну, тобто, можна порахувати, це дійсно досить довгий процес. Ми маємо розуміти, що міжнародне право, воно доволі громістке. Але тут теж треба, очевидно, погодитися, що інакше не може бути. Тому що ми говоримо про величезну кількість злочинів. Величезну кількість порушень прав людини. Десятки тисяч людей стали жертвами цієї війни. І не може правосуддя відбуватися занадто швидко, тому що дійсно все ж таки має бути проведене ефективне розслідування. Але хочу відмітити, що все ж таки ми змушуємо на правах партнерів усю міжнародну спільноту більш активно підключатися. Ми якраз є валяємось фактично лідерами усіх процесів, які пов'язані зі створенням трибуналу, зі створенням компенсаційного механізму. Тобто ми проактивні і завдяки роботі як нашої дипломатії, так і інших багатьох колег, зокрема колег з недержавних громадських організацій, все ж таки ці коліщатки рухаються більш швидше, ніж могли б. А наскільки рухаються коліщата процесу передачі заморожених російських активів на користь України? Де ми в цьому процесі? На сьогоднішній момент механізм, який ми пропонуємо нашим як європейським колегам, так Сполученим Штатам, іншим країнам, він вже був фактично підтриманий, що дійсно треба напрацьовувати в цьому напрямку шляхи Комітетом міністрів Ради Європи. Це відбулося минулого місяця. І так само цього місяця ми чекаємо відповідну резолюцію ООН. Тобто на сьогоднішній момент ми розуміємо, що для того, щоб найбільш ефективно все ж таки стягувати кошти заморожені активів Російської Федерації, нам потрібна консолідована позиція наших партнерів. Як ми бачимо, вони доволі все ж таки активно до цього підключаються. Треба зрозуміти, що, наприклад, той самий Європейський Союз, так, це все одно різні країни, інколи в тому числі з різними інтересами. І їм в тому числі треба домовитися між собою. Зокрема, Міністерство юстиції вже не перший місяць веде перемовини як з інституціями Європейського Союзу, так і з кожною окремою країною. І насправді вони дуже настроєні знайти вихід. І тому я впевнена, що на протязі найближчого часу все ж таки можна буде вже презентувати щось більше, окрім резолюції Комітету міністрів Ради Європи. Але, як ми бачимо, вже є насправді рішення певні. Пані Валерія, вам дуже дякую за розмову, за інформацію. Це Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції з питань європейської інтеграції, була у нас на зв'язку. Гарного дня, на все добре.